уночі, над білим ранком, як звичайно, рибки в дзбанку плавали собі по кругу. Сіру відганяли тугу за широкою рікою, що сплітається косою з потічками звідусюди. Раптом ніч на повні груди удихнула. Дзбан стиснувся, видовжився, перегнувся, уявив себе водою і, притупнувши ногою, розпочав пересування. Та в своєму намаганні плутав, де перед, де зад, ніби йшов, та не впопад. Без знання, хоч трохи карт, у дорогу йти не варт.